Щодня ми їх тримаємо в руках, надаємо їм якусь цінність, охоче з ними зустрічаємося і неохоче розлучаємося. Як ви вже здогадалися, це мова йде про гроші. Вітаю, шановні глядачі та глядачки, це 9-й випуск рубрики «Чим пахнуть гроші», її ведучий Роман Іванів. І в сьогоднішньому випуску ми розглянемо те, як можна заробити на домашній такій фермі по розведенню кроликів. Кролик, чому саме кролик? Тому що м'ясо його досить є затребуване, воно є дієтичне і відповідно можна його легко реалізувати. От, якщо вибудувати систему по клієнтську базу, то можна досить таки зайняти свою нішу на ринку. От, поглянемо ми про те, які труднощі виникнуть спочатку при розведенні цього виду тварин і як їх утримувати, як можна заробити на них, скільки потрібно часу, щоб вийти на окупність цього бізнесу. От, і про різні такі речі. Саме головне, для цього нам потрібно якась земельна діляночка і якась бажана будівля. Хоча кроликів літні пору року можна тримати під відкритим небом, в загорожі, вони собі чудово живуть, риють нірки і себе гарно почувають. От. Але проте зимовий період, для того, щоб вони не замерзли, от, так як вони в природі, це якби вже приручений вид дикого кролика європейського, він вже важко адаптовується. Йому потрібно сухе місце, постійно корм, щоб він жував, щоб в нього виділялася теплота після перетравлення, щоб він міг нормально перезимувати зиму. От, для цього будуємо клітки, будуємо якийсь дах, щоб їм дощ, сніг не падав. От, і відповідно утримуємо. Тут важливо слід визначитися, на який об'єм ми хочемо так як себе націлити. Тобто можемо для власного виробництва, тобто для родини, сім'ї, друзів, сусідів, а можемо і вийти на ринок, тобто збільшити масштаби. Ну, спочатку люди пробують з маленького. От, з чим вони стикаються? Стикаються з тим, що потрібно двічі на рік вакцинувати кроликів, тому що зараз малярійні комарі, ці, що кусають, свербить, вони переносять різноманітні хвороби також у кроликів. Вони і помирають, є трагічні випадки. Проте цей недолік можна усунути, якщо в нас є приміщення, якщо в нас є москітні сітки і приміщення постійно однакова вологість, температура, клімат, от, тоді вони себе дуже чудово почувають. Також важливий є раціон для кроликів. От, вони в середньому поїдають за своє життя 20 кг сухого корму і 5 кг 10 сіна. Це вже в залежності від того, як їх часто годувати. От, виростають, доходять, їхня маса доходить до середньої приблизно за 5 місяців. Це 4-5 кілограм. От, також кролики можуть виростати до 9-10 кілограм, подекуди і до 12 кілограм. От, в залежності від породи, нас часто вже тепер використовують м'ясні породи, тому що вони швидко ростуть і їхнє м'ясо більш адаптоване до споживача. Ціна кролятини на даний момент котується близько 150 гривень за кілограм. Також жива вага, тобто кролика можна, кролицю купити за 450-500 гривень. От, це м'ясо є досить таке цінне, тому що воно дієтичне, воно екологічне. От, ми контролюємо весь процес харчування кролика від народження, тому ми можемо бути впевнені, що воно буде здорове. Також хочу наголосити на тому, що якщо вже ми маємо кролики і ми хочемо перейти на більш серйозний рівень, це для цього потрібно нормальне приміщення велике з вентиляцією, з системою подачі води, з системою подачі корму, щоб вийшло все це так якби на конвейер, от, щоб зменшити свої затрати по часу, по праці, от, щоб систематизувати це все і, відповідно, отримувати більший прибуток, от, зменшити затрати, збільшити доходи.
От, тобто на кроликах зараз в Україні можна досить непогано стартувати. Можна створити свій бренд, можна зайнятися кролинництвом і відповідно з цього жити. Відповідно, якщо у вас є таке бажання, ви любите кроликів, діти дуже люблять кроликів, от, і саме для дітей це і вирощується, тому що їхнє м'ясо кролики не їдять, і дітки. Також вони дуже гарно засвоюються і організму старших людей, хто має якісь алергії і тому подібне, їм прописують якраз курс от, поїсти досить збагаченого вітамінами м'яса кроликів. Тому, хто зацікавився, раджу спробувати. От особисто в мене є вдома кролики, я їх придбав, як приїхав із-за кордону, і не жалію. Я полюбляю тушкованого кролика і, ну, думаю, і можна поекспериментувати і з іншими стравами, також і шашлик, і там тому подібне. От, тому бажаю всім натхнення, бажаю всім успіху, бажаю здоров'я міцного і будьте здорові. До побачення!